Доброго вечора, ми з України. Сьогодні День молоді і ще раз хочу привітати нашу молодь цим святом. Це наше майбутнє України. І ми як держава повинні створити всі умови, щоб наші діти, наша майбутня молодь повернулася в Україну, додому, скоріше перемогти ворога. Все зробити, щоб наші діти були щасливі. Черговий раз сьогодні відбулася нарада. Перервався зв'язок, тут в дорозі справжній ураган розпочався. Отже, продовжу. Я розповідав про органи, які працюють в державі у сфері захисту дітей. Це при Кабміні працює під головуванням Ірини Верещук. Урядова нарада щотижнево проходить, одразу вона ставить завдання міністерствам, які виконують ті чи інші розпорядження. Також президентом України, указом президента створена рада при президентові України. Дякую президентові, що залучив мене також до цього складу. Будемо працювати там. І також під головуванням Дар'ї Герасимчук. Працює координаційний штаб з перших днів війни, працювали щотижнево в перші місяці війни, потім щотижнево, перейшли в формат щотижневий. І на цій нараді я підняв сьогодні питання щодо дозволу батькам дітей з інвалідністю виїжджати за кордон до своїх дітей. Пам'ятаєте, ми напрацювали зміни до постанови Кабміну. Батьки дітей з інвалідністю, які залишились в Україні, а діти їхні виїхали з матерями до своїх, зі своїми дітьми за кордон, зараз знаходяться там самі вже півроку. І дуже важко їм з дітьми без батька, без допомоги батька. Батьки не підлягають згідно закону мобілізації батьків дітей з інвалідністю, тому ми напрацювали зміни. Разом з координаційним штабом пройшли всі погодження всіх міністерств, напрацювали ці зміни і подали до уряду. На сьогодні така ситуація, що нова міністерка соціальної політики відкликала цей закон, цю постанову з уряду і для ознайомлення. Вже пройшло 2 тижні, ще ознайомлюються, сподіваюся, що вона після цієї наради швидше ознайомиться і нарешті батьки дітей з інвалідністю зможуть приєднатися до своїх дітей за кордоном. Так і працюємо, постійно якісь піднімаємо питання важливі, які ви пишете в коментарях, звертаєтесь до мене. Зараз я прямую до Харкова, до рідного Харкова. Хотів би подякувати своїм друзям, які мені постійно допомагають. Разом з ними ми відправляємо цей автомобіль, внедорожник до одного з підрозділів, який захищає Харків. Це друзі мої Дмитро Сніжко, Костинка Романець, їхній товариш Павло, який шукає за кордоном ці автомобілі. Дуже дякуємо. Це перше, це вже минулого разу 4 ми передали, зараз це 5 вже, ще 3 на підході. Щотижнево будемо приганяти до наших хлопців, які захищають Харківщину. Також мене завантажили тут допомогою наші кіновиробники до нашого складу, гуманітарного складу, яка потім буде доставлена людям. Сьогодні також приємна новина. Нам передали цілу вантажівку на наш склад продуктів першої необхідності, які вже скоро ми також розфасуємо та доставимо до людей. Звичайно, нам ця допомога не приходить просто на склад, тому що хтось там знає, що в нас є склад і просто відправляє цю допомогу. Її потрібно постійно шукати, працювати з друзями, з партнерами. І так, з миру по нитці, там 6 ящиків того. Сьогодні фура прийшла. За це хочу подякувати громадській організації «Чистість серця». Наші колезі, голові партійної організації Івано-Франківської партійної організації «Слуга народу» Олені Вінтоняк,
та голові партії «Слуга народу» Олені Шуляк, які допомогли зібрати цю допомогу та надати її Харківщині. А діставити цю допомогу також це один з етапів. Це не просто коли є цей вантаж, його треба ще діставити. Треба найняти вантажівку, заправити її. І в цьому нам допомагає постійно Олена Козакова, голова громадської організації «Сенсоріка», яка допомагає і нашим дітям з Харкова, і постійно заправляє волонтерів, які розвозять цю допомогу. Часто запитують, чи можна колективні заявки відпрацьовувати. На жаль, ми не можемо, і я на це відповідаю, тому що в нас не так і багато цієї допомоги, і вона централізовано до нас не надходить. Тому в нас вистачає тільки відпрацювати індивідуальні заявки, що ми і робимо. Завтра, післязавтра долучуся також до цієї доставки. Я постійно говорю слова вдячності всім друзям, всім партнерам, які допомагають, висвітлюють цю допомогу і тих, хто це робить, хто розводить цю допомогу. Часто це під обстрілами в Харкові відбувається. Про це говоримо, пишемо, і це бачать люди, які можуть також запросити цю допомогу. Це бачать наші партнери, що ця допомога дійсно доходить до людей. Це бачать ті, хто дає цю допомогу, купляє ці машини, купляє продукти харчування, що воно дійсно є, вони чують ці слова вдячності. І я вважаю, що це їх також мотивує, що вони також долучаються до нашої спільної перемоги. Часто в коментарях кажуть, що добро має бути тихим, ніхто, всі мають мовчки це робити. І, ну, я особисто вважаю, що це неправильно, треба про це казати, треба показувати, хто допомагає, люди повинні знати. Може, хтось сидить, нічого не робить, і його це бентежить, що хтось там допомагає, долучається. А не знаю, залишайте в коментарях, як ви вважаєте, потрібно казати слова вдячності людям, які допомагають, потрібно висвітлювати свою роботу, роботу тих людей, які розвозять цю допомогу, потрібно про це казати чи ні? Мені цікава ваша думка. Дякую, ми поїхали в Харків. Дорога ще займе трошки часу. І до зустрічі з Днем молоді всіх. Вітаю.